Рік 1912-й. Наймасштабніший лайнер усіх часів, що ряснів своєю розкішю. Величний «Титанік». І сьогодні ми на його борту. «Титанік» був як 4 городських квартала в длину. Висота від кіля до башні, до труби, була 53 метри. Можна себе представити масштаби. Це був його перший рейс, це був його останній рейс. І саме ця історія вже в наш час обросла багатьма міфами та легендами. Але є і більш реальні факти. Одна з причин катастрофи послужила потеря ключей від ящика, де лежали біноклі. Точніше, їх забрав з собою один із матросів, який поссорився в порті Шебрук. Це Франція, це останній порт, де «Титанік» виділи з суші. И матрос поссорился с помощником капитана и забрал с собой ключи и сошел на берег. Соответственно, это была ночь, когда «Титаник» столкнулся с айсбергом. И видимость была очень плохая. Если бы были бы бинокли, возможно, было все бы было по-другому. В той час на борту корабля було 2207 осіб, серед них 908 членів екіпажу. Большинство пасажирів – це були пасажири 3-го класу. Були пасажири 2-го класу і 1-го класу. До речі, квитки на лайнер коштували немалих грошей. 1-го класу були найдорожчі білети. В пересчеті по нинішньому курсу стоїв около 80 тисяч євро. Місце в каюті 3-го класу купували за 10 тисяч доларів. Сума, як на ті часи, насправді величезна. Для жінок і чоловіків, які не перебували в шлюбі, існували окремі каюти, розташовані в різних відсіках. Тож, якщо раптом у когось зав'язувалися стосунки, ні леді, ні джентльмени не мали права залишитись на ніч. А кохання на борту «Титаніка» було і багато. Історія, яка показана в фільмі Кемерона, вона є реальною. Як доказ цьому, ми можемо бачити прикрасу, яка в реальному житті не така помпезна, як її змалював режисер. Був портной, і у нього був свій магазин. Він був женат, у нього було 2 дітей. И в его магазине работала продавщица Кейт Филлипс. Они влюбились друг в друга и под фальшивыми именами взяли на билет на «Титаник». Там они плыли 4 дня, все удостоверились в том, что они любят друг друга. И в знак своей любви он подарил ей, собственно, то украшение. Она спаслась. И через 9 месяцев на свет появилась девчонка, плід їхнього кохання. Ми ж залишаємо корабель мрій, аби вже скоро побувати за іншими лаштунками.